Канцлер Німеччини Олаф Шольц вперше за 2 роки провів телефонну розмову із російським президентом Владимиром Путіним. В офісі канцлера кажуть, німецький лідер закликав Путіна завершити війну і вивести усі війська з України. Попри задекларовані добрі наміри, у Києві ця новина викликала занепокоєння. Розмова відкриває скриньку Пандори, заявив у вечірньому зверненні президент України Володимир Зеленський. Чого намагається досягнути Шольц? Зокрема, про це поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним. Богдана, вітаю. Отже, канцлер Німеччини Олаф Шольц вирішує вперше за 2 роки подзвонити російському лідеру Путіну. Що відомо про теми розмови і мотиви цього дзвінка? Чому саме зараз і чи виправдано? Юлю, як і у більшості таких випадків, ми не знаємо точно, про що говорили Шольц і Путін. Ми, очевидно, не будемо мати запису цієї розмови і чи тексту того, що було сказано. Натомість ми маємо покладатися на те, що переповідають офіційні представники, зокрема, у Берліні, а також у Москві. І в той час, як у Берліні підкреслюють, що Олаф Шольц говорив про необхідність справедливого миру, про те, що він закликав російського президента Владимира Путіна припинити агресивну війну. І, зокрема, також, як стверджують у Берліні, він критикував залучення військових Північної Кореї до російської агресивної війни щодо України. Тим часом у Кремлі наголошують також, що обговорюючи війну Путіна проти України, йшлося про можливість мирних переговорів. Кремлівські речники кажуть, що позиції, очевидно, були різні. І також у Москві, як і завжди у таких випадках, вчергове наголосили на тому, що Путін підкреслив важливість для нього саме імперських колонізаторських завоювань. Тобто те, що Путін завжди називає необхідністю врахування нових територіальних реалій, тобто захоплення Росією українських земель, які він може подати росіянам як виконання своєї обіцянки повернення величі Росії, якщо не добробуту, не підвищення рівня життя росіян. І спочатку з Києва ми чули анонімні, чи то пак натяки неназваних джерел, що Київ був проти такої розмови. Виступ українського президента сьогодні увечері підтвердив, що в українській столиці не задоволені тим, що було сьогодні у телефонній розмові, чи радше не задоволені тим, що відбувся сам факт телефонної розмови, бо це, як каже Володимир Зеленський, дозволяє Путіну робити те, що він робив завжди, водночас говорити і вести війну. Канцлер Шольц казав мені, що збирається подзвонити Путіну. Дзвінок Олафа, на мою думку, це скринька Пандори. Тепер можуть бути і інші розмови, інші дзвінки, просто багато слів. І це саме те, що Путін давно хоче. Йому вкрай важливо послабити його ізоляцію, ізоляцію Росії, і вести перемовини, як звичайні перемовини, які не будуть нічим завершуватися, так як він десятиліттями робив. Богдане, чи є у Європейському Союзі зараз спільна позиція чи бачення щодо завершення війни в Україні і мирного процесу? Чи всі погоджуються, що він, цей мирний процес, має бути лише на справедливих умовах, про які невтомно говорить Київ? Юлю, з одного боку ми можемо говорити, що є на загал позиція Європи, не лише Європейського Союзу і 27 країн цієї організації, але також інших країн Європи, таких як, наприклад, Великобританія, звідки я з вами розмовляю, яка полягає в тому, що війна Росії агресивна, що війна Росії загарбницька, несправедлива, неспровокована, і вона повинна бути завершена виведенням російських військ з України. Але коли ми говоримо про позицію кожного з окремих урядів, то варто враховувати, наприклад, за ситуацію у Німеччині.
в якій канцлер Олаф Шольц вирішив вперше зателефонувати президенту Росії Владимиру Путіну за 2 роки. Варто пам'ятати, що зараз у Німеччині починається виборча кампанія, тому що урядова коаліція у Берліні розвалилася. Олаф Шольц знову сподівається привести свою партію соціал-демократів до перемоги, і він фактично вже починає виборчу кампанію. І веде він виборчу кампанію, зокрема, на тому, що він наголошує на правильності своєї позиції стосовно російської війни проти України. Він каже, що він і досі чинив правильно, наприклад, затягуючи з постачанням певних видів озброєнь Україні, побоюючись, як він говорив, ескалації. І він, очевидно, говорить, що така політика себе виправдовує і вона повинна тривати і далі, на противагу критикам у німецькій опозиції. Нагадаю, що вибори у Німеччині очікують 23 лютого, така зараз є попередня дата. Що стосується, скажімо, периферії, якщо можна так сказати, Європи чи окремих країн, то тут виділяються позиції, звичайно ж, прем'єр-міністра Віктора Орбана, який ніколи не приховував свого бажання співпрацювати з Росією і своєї опозиції щодо допомоги в обороні України. І також є інша сусідня з Україною держава Словаччина, де відносно новий уряд прем'єр-міністра Роберта Фіца наближається до позиції Орбана, стверджуючи про шкідливість чи неефективність міжнародних санкцій щодо Росії, і також про те, що мир повинен бути будь-якою ціною, незважаючи на долю України. Богдане, дякую тобі дуже. Богдан Цюпин був на зв'язку із Лондона.